Усім доброго дня! Ми раді вас вітати у дитячій академії першої допомоги при Товаристві Червоного Хреста України. А що було далі, Кіріто? А далі я забив 10-й хол! Ти такий молодець! Так, я знаю. О, дивись, що я знайшов! Що це таке? Це розбита пляшка. Я її візьму та віднесу додому. Може, не варто її чіпати? Це небезпечно. Але ж воно таке блискуче! Мені боляче! В тебе йде кров. Тобі потрібна допомога. Що ж нам робити в такій ситуації? Ай-яй-яй-яй, мені так боляче, так боляче. Що сталося? Кіріто був необережний і порізався. В нього йде кров. Як її зупинити? Якщо ти порізався, то тобі потрібно накласти пластир. Кіріто, як ти себе почуваєш? Вже краще, в мене зупинилася кров. Добре, що ми відійшли від небезпечного місця. Так. Я вирізаю зірочку. А в мене вийде класний крокодил. Ай-яй-яй-яй! Притисни, нам потрібен пластир. Зараз зупинимо кров. Тобі вже краще? Так. Дякую. Спайдере, будь більш обережним з гострими предметами. Так, звісно, я буду більш обережним. Давай розповімо нашим глядачам, де і чим можна порізатися. Необхідно бути дуже уважними з цими предметами. Та використовувати їх під наглядом дорослих. До побачення, хлопці та дівчата! До нових зустрічей! Та до нових порятунків!